І сьогодні ми знімаємо відео, влог. Відеоблог «Холодна зима», ми так називаємо це відео. І ми сьогодні вирішили зняти таке відео. Сьогодні 7 число, ми йдемо зараз колядувати і зустрінемося десь за пару хвилинок. Колеги, ви побачите, чому нам не відкривають так двері. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі. Всім пока!